У Кропивницькому презентували лялькову виставку про українських княгинь. Понад 80 ляльок – прототипів правительок доби Київської Русі та середньовіччя. Їх виготовили майстрині з різних куточків України, а ініціювала виставку етнічна українська лялькарка з Норвегії. Подивіться. Вона здійснювала мандрівку до Константинополя, до візантійського імператора, і там прийняла хрещення. Повернулася сюди і починала навіть будувати деякі такі дерев'яні прототипи церков, хрестів. Ось і в цьому була її величезна заслуга. Перша християнка з князівського роду – Ольга, княгиня-воїтелька. Мудра і водночас безжальна дружина Ігоря. Вона жорстоко помстилася древлянам за вбивство свого чоловіка. Стала і прообразом однієї з головних ляльок на виставці. У цих експонатах поєднані історія з традиційним українським лялькарством. Є тут і Анна Ярославівна. На голові в неї корона, що підкреслює її статус як королеви Франції. Ну і дійсно вишукане червоне обрання, як теж як символ того, що вона була одна з найвпливовіших, знатніших людей Франції. Донька князя Ярослава Мудрого успадкувала від батька гострий розум, досконало знала 5 мов. Своєю красою підкорила серце французького короля Генріха I, тож майстри намагалися максимально втілити ці риси. Вона займалася зовнішньою, внутрішньою політикою Франції і навіть мала разом з сином право підпису державних актів. А це лялька є в праксі. Дочки київського князя Всеволода, онуки Ярослава Мудрого. Вона була дружиною німецького короля Генріха IV і навіть була коронована як імператриця Священної Римської імперії. Її чоловік імператор був дуже жорстоким, дуже деспотичним, з певною жорстокістю по особисто до неї, як до жінки. Але вона проявила небояку стійкість характеру і тримала дуже високу планку, несла це звання імператриці Німеччини, але була дуже таки волелюдна, дуже така з характером жінка. Усі ляльки експозиції виконані у старовинній техніці, яку називають вузловою. Її українці передавали поколіннями, розповідають працівники музею. З рушника вив'язується звичайнісінький вузол, розправляється вузол, так, і ось вам уже голова. Дівчинка могла намалювати очі, носик, ротик. В сам рушничок просувалася паличка, гілочка, ось така лялька. Лялька вузликова. Відвідувачі виставки кажуть, таке відродження їм до вподоби. Дуже цікаві деталі, дуже цікаві, що майстрині всі по-різному бачать. Навіть ось образ княгині Ольги, він в кількох ляльках, але не всі кардинально різні. І воно відчувається, що ця майстриня додає свій погляд на це. Виставка ляльок триватиме в краєзнавчому музеї до кінця травня, потому вирушить у подорож Україною. Анатолій Журавльов, Володимир Іванченко, Роман Круніч, подробиці та